Вибачаю зразу за гавкіт собаки. Також хто питав про вайпера, вайпер поки що без цепа, треба цеп сюди. І так він буде галяти, все нормально буде з ним. Також я поставлю бака і припущу руля. Це буде супер. По дельті. Дельта зараз стоїть, трішки заржавіла, як видно. Колесо накачане, цеп є. У технічному стані все добре. Щитки поки що повіймав. Раму так я й не доварив, ну і важко доварити там. Також треба перешити буде сидушки. Зараз в мене бюджет мінімальний, також я такого робити не буду. Також треба поставити сюди приборну панель, я її вже купив, і ще треба докупити фару. Все буде супер. Так, минутка вашого времени, будь ласка, підпишіться на канал і поставте лайк. Так, зараз я їду зустрічати свого кента, він зараз їде з одного міста в село. І завтра ми будемо знімати зв'язану з мотоциклом Мінськ. Це буде максималка. Дам вам один такий спойлер, це буде максималка, ми замиряємо максималку і виложимо. Зразу кажу, я випустив цей відос раніше, але мені дали бана, і я не можу випускати відос тиждень, так що він вийде пізніше. Давай поможу, давай допоможу. В описанні ролика ставлю ссылку на мою карту. Якщо кому там не жалко, то скиньте пару рублів там на пенсію.